Отже, триває живе етер на четвертому. Це програма «Повечір'я». Я Володимир Куріний. І протягом наступних півтори години, як завжди, будемо говорити з нашими гостями про актуальне, про важливе для кожного з нас. Я радий представити гостей, які вже в нашій студії. Це Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Вітаю, пане Олексію. Вітаю вас також. Також з нами Олександр Бергенець, народний депутат 7-8 скликання. Вечір добрий, пане Олександре, вам. Доброго здоров'я. І з хвилини на хвилину в нашій студії з'являться до нас доєднаються Людмила Буймістер, народна депутатка, представниця фракції «Слуги народу», і Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань. Ну, але поки ми чекаємо наших гостей і спікерів, я зазначу про те, що ви можете бути активними протягом цього етеру, долучатися до нашого мовлення, ставити свої питання, висловлюватись з приводу тих тем, про які ми сьогодні будемо говорити. Все це можна зробити як в телефонному режимі за номером 0800 509 222. Усі дзвінки там безкоштовні. Крім того, якщо хочете доєднатися у відеоформаті, дзвоніть нам у месенджер Viber чи Telegram, там діє номер +38 098 404 404. Дзвоніть сьогодні, зберігайте, завжди долучайтесь, ми лише будемо цьому раді. Ну і, колеги, то я пропоную поговорити про те, про що сьогодні говорив і президент на форумі, і лунали заяви, давайте будемо обговорювати. Отже, вакцинація цьогоріч є пріоритетом для медичної системи України. Про це під час всеукраїнського форуму «Коронавірус. Виклики і відповіді» заявив президент Володимир Зеленський. Окрім іншого, глава держави не соромився хвалити і свої дії. Каже, є чим пишатися. Згадав про зарплати медикам та ліжка в лікарнях. Заявив, що в Україні виявився ефективним суворий карантин. Киває і на маніпуляції та саботаж. Однак певен, що обмеження стабілізували становище в країні з коронавірусом. Тепер у планах влади вакцинація щонайменше половини населення країни до початку наступного року. Далі пряма мова. Ми виділяємо наступні пріоритети боротьби з коронавірусом. Перший – це вакцинація, її дорожня карта. Ця карта розроблена для забезпечення належного і рівного доступу до вакцини для всіх мешканців України. Її головним завданням є охоплення щонайменше половини населення України протягом 21-го та початку 22-го року. Зовсім нещодавно нашим головним завданням було забезпечення України достатньої кількості доз якісної вакцини від провідних міжнародних виробників. Ми домовились про поставку в Україну вакцин від компанії Pfizer, Sinovac, AstraZeneca та Novavax. Перший етап вакцинації почнеться вже цього місяця. Вакцину отримують наші медики, військові та нацгвардійці. Крім того, президент зазначив, що чимало українців не бажає щепитися, бо не довіряють препаратам. Тож гарант заявив, що готовий сам вакцинуватися, навіть у живому етері, аби переконати співгромадян у безпечності цієї процедури. Водночас Володимир Зеленський заперечив можливість вакцинування українців російською сироваткою «Супутник Ві» до офіційного підтвердження її ефективності на світовому рівні. Україна купуватиме лише ті препарати, які дають перевірений позитивний результат, зазначив президент. Крім того, Зеленський зазначив, що обов'язково слід вакцинувати тих, хто працює на державу і контактує з великою кількістю людей. Насамперед, за його словами, це працівники шкіл, університетів та лікарень. Натомість прес-секретарка президента Зеленського Юлія Мендель в коментарі для видання РБК «Україна» зазначила, що вакцинація в Україні буде виключно добровільною і примусово нікого не щеплюватимуть. Далі пряма мова президента. Я вважаю, що всі люди, які працюють на державу, які отримують від держави кошти, і які мають постійні контакти, вони не мають права відмовитись від вакцини. Окрім тих людей, там є ж є люди з алергією, типу, люди, яким просто неможливо зробити вакцину. Ці люди масово в школах, в університетах, в лікарнях. Я вважаю, що воно повинно бути. Як це буде регулюватися з точки зору? Я вважаю, що Кабмін повинен, вони знають мою думку, вони повинні розробити цю програму. І в іншому, буде список професій, наприклад, так? Я так вважаю, що це правильно. Це обов'язково. Я вважаю, що це правильно. Ну, окрім приватних структур, там інша ситуація.
Нагадаю, згідно з обіцянками офіційних осіб держави та попередніми домовленостями з фармвиробниками, в Україні наступного півріччя з'явиться 4 вакцини. Німецько-американська компанія Pfizer BioNTech вже у лютому надасть Україні 117 тисяч доз. Китайський виробник Sinovac Biotech готується забезпечити нашу країну 2 мільйонами доз у найближчі півроку. А от британсько-шведська та американська фармкомпанії зможуть у перспективі виділити для України 12 мільйонів доз вакцин AstraZeneca і Novavax. От про це пропонуємо, колеги, в першому блоці поговорити. Андрія Павловського вітаємо в цій студії. Які ваші загальні враження від цього заходу? Пане Олександре, давайте почнемо з вас. Чи вірите ви словам президента про те, що до кінця року планують вакцинувати і вакцинують половину населення України? Ну, я вірю словам президента, що планують. Отак. От в цій частині точно вірю. Думаю, планують, може навіть планують 75% вакцинувати, але в тій частині, що вакцинують, не вірю. Вірю назві цього форуму. От він називається «Україна-30», мені здається, що якраз до 30-го року, якщо вони так будуть вакцинувати, як вони вакцинують, так воно як так і вийде. Справа от у чому. Справа в тому, що перше, що необхідно зробити, і тут вже треба повернутися до програми, яку як пропонував це Порошенко, перше, що треба зробити, це зробити тести всім людям. Ми не знаємо, скільки людей у нас підлягають вакцинації, ми не знаємо цього, чого. Тому що незалежні експерти говорять про те, що у нас близько 15 мільйонів людей вже перехворіло. Близько 15 мільйонів. Якщо це правда, я не знаю. То, може, і сенсу нема. То, якщо це 15 мільйонів і перехворіло, то, значить, у 15 мільйонів є той чи інший антитіла. Ми знаємо, крім того, що в кожній країні є певна кількість людей, які не бояться цієї епідемії, тому що у них там тетіла, щось там така, якась історія, вони ніколи не хворіють. Тобто ми не знаємо, скільки цих людей нам треба вакцинувати. Це ключове. Друге, якщо це буде так, як зараз сказав Зеленський, а Зеленський сказав, дивіться, він сказав, я хворів, ми ж знаємо, що він хворів, да? Ми не знаємо, чи це правда, але нібито ж він хворів. Значить, має підстави не вірити. Ні, ну є розслідування Прямого каналу, який доводив, що він не лікувався там, де лікувався. Але будемо вважати, що він хворів. Якщо він хворів, значить, у нього є антитіла. Якщо у нього є антитіла, значить, вакцина йому не потрібна. Навіщо? Президент каже, для популяризації. Стоп. Давайте, я запрошую до студії Людмилу Буймістер, народну депутатку від «Слуги народу». Пані Людмила, присідайте, раді вітати вас. Виходить, що таке популяризація? Це коли ви справді приймаєте певні ліки, і вони справді вам допомагають, і люди це бачать, що це справді. Коли Зеленський не може вже захворіти цією хворобою, то будь-яка вода, яку йому вколють, призведе до того, що він не хворіти цією хворобою не буде. Принаймні він покаже, що не боїться. Так, а як можна боятися, якщо у нього вже є антитіла? Для нього ця вакцина, ніяка вакцина, вже не є небезпечною. Ну, кажуть же фахівці, що імунітет, він не працює дуже довго, та? Якісь найближчі місяці після хвороби ви захищені? Кілька місяців, мінімум півроку. І таким чином Зеленському точно не треба вакцинуватися. Ви про те, що це піар? Ну, я абсолютно переконаний. Почули, пан Олександр. Пані Людмила, як ви ставитесь до заяви президента, такі от плани до кінця року провакцинувати 50% населення? Цифра достатньо серйозна. Перше питання, звідки ми візьмемо стільки вакцин до кінця року? Друге питання, а у нас вже менше половини населення в принципі готові вакцинуватися, бо не довіряють цій процедурі, власне, у виконанні нашої системи охорони здоров'я? Ну, по-перше, я думаю, що тут мова йшла саме про 50% готових вакцинуватися, тому що є затверджений план уряду щодо вакцинації, який ще треба виконати. Тобто від загальної кількості це десь чверть населення? Там навіть менше виходить, якщо дивитися на той план, який затверджений сьогодні урядом, і на який поки що ще немає вакцин, але це, ну, така амбітна заява, яку насправді хотілося б почути набагато раніше. На жаль, ми не чули набагато раніше цього. Ну, у нас всім має займатися президент для того, щоб справа кудись рухалась, тому що Міністерство охорони здоров'я... Міністр погано працює. Я вже це безліч разів казала і публічно говорила про це, і з колегами ми підтримували.
підписували звернення щодо звільнення міністра охорони здоров'я, але поки що маємо те, що маємо, і, на жаль, маємо таку ситуацію з вакцинацією. Але це дійсно позитивний сигнал, і він не обґрунтований, тому що навіть сьогодні от відбувалася подія, яка начебто взагалі ніяк не пов'язана з ковідом. Це засідання Україна-НАТО з міжпарламентської асамблеї, де я є членом. І наші французькі колеги нас запитують, чи нам потрібна допомога. Тобто ми в цій боротьбі насправді не самі. У нас є міжнародні партнери, які готові надавати нам допомогу і в рамках міжнародної ініціативи COVAX, і в рамках наших двосторонніх відносин. Давати допомогу чи вакцини? У формі вакцин, тому що на сьогодні це взагалі найважливіше, що потрібно. Бо були звернення і до Німеччини. Знаєте, як то кажуть, сміру панітки. На жаль, ми сьогодні в цій ситуації, на жаль, ми сьогодні в такій ситуації, через те, як у нас працювало міністерство, що ми от зараз сміру панітки, особисто президент спілкується, особисто займається, спілкується з лідерами інших держав. Так спрацював уряд. Зараз продовжимо про це. Пане Андрію, а вас не насторожує от така невідповідність заяв президента і прес-секретарки президента? Володимир Зеленський, ми зацитували, він сказав, що хоче і закликає Кабмін зробити так, аби вакцинування людей, які працюють за гроші держави, бюджетників, вчителів, лікарів і так далі, було обов'язковою, аби не було ризику захворіти тим людям, які контактують. Юлія Мендель в окремому коментарі РБК говорить про те, що вакцинація буде не обов'язковою, добровільною. Президент казав, що для певної категорії громадян, дійсно, там, можливо, для поліцейських, лікарів, які в першу чергу спілкуються, для цих професій, які в першу чергу можна відносити до груп ризику, там треба якимось чином зробити, щоб зобов'язати 100% було. Вже тоді не можна говорити про абсолютну добровільність. Але чинне законодавство України не передбачає обов'язкову вакцинацію. Це добровільний вибір кожної людини. І, до речі, і прем'єр Великобританії сказав, що в Британії буде добровільна вакцинація. В деяких європейських країнах хочуть зробити обов'язково, але там почались масові виступи громадян проти цього, що вважають, що порушують їхні права людини, право на вибір. От в Данії пройшли масові виступи нещодавно, в Німеччині, тій же в Нідерландах і так далі. Тобто тут кожна європейська країна буде вирішувати в рамках своїх традицій, законодавства і так далі. Є дзвіночок глядача в нас, колеги, давайте поспілкуємося, продовжимо. Вечір добрий вам, як вас звати? Готові слухати вас? Да, вітаю. Як вас звати, звідки ви? Це Леонід Житомира. Дуже приємно, слухаємо. Для початку співчуття всім журналістам, всім глядачам українських телеканалів, тому що і далі ваших колег майже 1500 фактично звільнено. Закриття щодо 3 каналів, я надіюсь, ми це переживемо. Так, тут почули вас, а по нашій темі що є сказати? А питання конкретне. От президент заявив у вашому інтерв'ю на форумі, що буде вакцинувати і буде пропонувати, щоб вакцинували як мінімум 50% цього року. Так. Лише тим вакцинам, які пройшли всі 3 етапи. Жодна вакцина, яку назвали, яку планують, не пройшла. В тому числі і російська «Спутник V». То як він думає, якщо от, наприклад, першою буде «Спутник» чи «Китайська», то якщо він всі етапи пройде, то якщо він спочатку буде цими прививати, а потім тими західними, які пізніше пройдуть всі етапи, от саме про які він говорить. І тут важко його зрозуміти, прошу прокоментувати представницю «Слуги народу». Ага, окей. Почули вас, а ви особисто готові вакцинуватись, якщо ваш сімейний лікар вам повідомить про таку можливість? Ага, немає зв'язочку, але якби там не було, дякуємо за зв'язок. Пані Людмило, вам було питання, просимо відреагувати, і от Олексій Якубін потім. По-перше, тут, я думаю, що треба
відзначати і розрізняти етапи клінічних досліджень. Це дуже така специфічна тематика. Я не знаю, чи всі глядачі глибоко занурені в цю тематику. Є дійсно вакцини, які визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які проходять дуже ретельні дослідження, які проходять етапи клінічних досліджень, і вже є підтвердження щодо ефективності цих вакцин. Ми говоримо тут про Pfizer-івську, AstraZeneca, зараз проходить дослідження. Є там випадки, до речі, і нетипові, є ефектів. Завжди будуть такі випадки. Я так розумію, меседж і посил про те, що влада закриває очі на те, що той же Pfizer не пройшов повних 3 етапи випробувань, і той же Sputnik V не пройшов 3 етапи, але вмикається політична мотивація. Я наскільки я зрозумів закид? По-перше, мені здається, що тут питання зовсім не в політичній мотивації, а в принципі в розумінні інтересів національної безпеки, в першу чергу, нашої країни. І якщо у нас людей вбивають на Донбасі і вбивають в Криму, то купувати вакцину у країни-агресора, вибачте, 800 мегаватт російської електричної енергії. І це трагедія, і я про це говорю щодня. Але ми не про енергетику. І, на жаль, купуємо ядерне паливо ще в Росії. І у нас дуже багато є таких ще не розірваних ланцюгів, але додавати сюди нові, точно не варто. А особливо, коли йдеться про життя людей. Про те, що людині будуть вкалувати речовину. Почули, пані Гмил. Пане Олексій, ви як сприймаєте контекст російської вакцини? Наскільки українська влада зайняла таку правильну позицію? І в цілому, вас як політичного експерта, яке враження від цього заходу в цілому? Бо, наскільки ми розуміємо, це він має також навантаження піар, популяризація, іміджеве. І президент зазначив, що близько 30 подібних форумів до 30-ї річниці незалежності України буде проведено. Як вам здається, наскільки це можна вважати чимось на кшталт нового великого будівництва, такої розпіарної програми і таких програм і заходів? Давайте спершу з приводу вакцини, російських вакцин, і в супутник В. Я насправді вважаю, що Україна мала б шукати вакцини, де тільки можна шукати, як роблять більшість європейських країн. Можна подивитись на лідери в Європі серед відсоток вакцинованого населення, наприклад, це в тому числі Сербія, яка багато в чому використовує супутник ВІ. Ми зараз знаємо, що починає одна з країн Європейського Союзу так само. Я маю на увазі Угорщина сертифікувала, здається, а Німеччина веде перемовини. Ведуть перемовини, але вони сам факт тому, що вони не закривають очі на такі можливості. Після публікації, тим паче в достатньо авторитетному медичному журналі «Lancet», результатів третього етапу. Тому я думаю, що тут справді в першу чергу є політичний вибір вищого політичного керівництва країни, але відповідно їм за це нести відповідальність. А якщо наші громадяни, які навіть хочуть, не зможуть бути провакциновані або будуть провакциновані пізніше, і додаткові смерті, і так далі, тому подібне. Тобто це політична відповідальність. Тому що із того, що ми з вами чули про супутникове, то була можливість навіть її виробляти в Україні, в місті Харкові. Тому в даному випадку це, скажімо так, крок влади, діючої влади. Я думаю, що громадяни, в принципі, це будуть оцінювати. Ті, хто, принаймні, хотів би вакцинуватися, хотіли, щоб їм надали такий вибір, принаймні. Тому що, якщо говорити в цілому про вакцини, ми з вами чуємо, що Південно-Африканська Республіка відмовляється від AstraZeneca, тому що виявили, що вона не дуже якісна в контексті того штаму, який там поширився. Я не виключаю, що ці вакцини у нас можуть з'явитися. Давайте чесно скажемо. Нові штами. І ці вакцини. Тому тут в цілому, знаєте, тепер з приводу форуму. Ми одна з небагатьох європейських країн, яка проводить форуми щодо вакцинації, але не проводить саму вакцинацію. У мене, чесно кажучи, тут є таке враження. Тому що ми дуже багато говоримо про вакцинацію. Це справді дуже важливо. У нас є навіть план, який спершу був з 4 пунктів, тепер з 5 пунктів. Але немає ключового, немає вакцин. Чекаємо. Президент обіцяв, що 15 лютого почнеться. Давайте подивимося. Тепер вже говорить до кінця місяця. Як це буде? Дуже коротко, пане Андрію, бо є спікери вже на зв'язку з нами. Добре, а ви зверніть увагу, що ще декілька місяців тому десь 53% по соцдослідженням були готові вакцинуватись. Після того, як люди дізналися, що жодна вакцина не пройшла повний комплекс клінічних випробувань, то вже бажання таке мають тільки 43%. А ще будемо тягнути
буде 20%. Давайте продовжимо нашу розмову разом з Ольгою Богомолець, заслуженою лікаркою України, народною депутаткою 8-го скликання. Вечір добрий, пані Олю, вам. Доброго вечора і доброго здоров'я. Навзаєм. І також з нами на зв'язку колишня міністерка охорони здоров'я України Зоряна Скалецька. Пані Зоряно, вітаємо і вас в нашому етері. Вітаємо. Давайте, пані Зоряно, тоді з вас і почнемо. Як вам сьогоднішній захід за участі президента? Як вам його заяви? Ми, зокрема, обговорювали сьогодні такі дуже оптимістичні плани президента провакцинувати до кінця року половину українського населення. Як вам видається? Чи президент реалістично оцінює наші можливості? Я хочу сказати, що в даній ситуації те, що ми чули від президента, можливо, по-різному, скажімо так, ми мали можливість діалогу, ми, можливо, більше уточнили. Мається на увазі половина тих людей, які повинні бути провакциновані в зв'язку з ризиковістю їхньої діяльності чи їхнього стану здоров'я? Чи тих, котрих нам треба провакцинувати для того, щоб було 70% населення, чи від всієї кількості населення. Тобто меседж не до кінця конкретний, а це означає, що наша дискусія зараз може піти різними маршрутами. Але якщо ми дивимося на реальність, яка має справу, на сьогодні в більшості країн Європи динаміка така вакцинації, що в місяць, якщо в нас буде 500 тисяч вакцинацій, в середньому протягом року це буде дуже хороша динаміка. Насправді, сьогодні, наприклад, Канада в день справляється лише 15 тисяч зробити вакцинації, Данія – 10 тисяч. Польща чи Ізраїль, вони, скажімо так, мають свої певні особливості, вони не можуть бути прикладами для середньозваженої картини. А те, що на сьогодні ми можемо сказати в Україні, коли в нас немає налагодженої роботи соціальних служб, які не зможуть допомогти медикам знайти всіх цих людей похилого віку, людей з певних критичних груп здоров'я, це ускладнює логістику, це ускладнює весь процес навіть доїзду і заходження тих людей, враховуючи той факт, що ви чули, що міністр цифризації, віце-прем'єр, сказав, що в нас кожна третя людина не живе за місцем реєстрації. Як ми знайдемо всіх цих людей похилого віку? Це ускладнює логістику. Це означає, що з тих 100 тисяч вакцин, які ми отримуємо, планується отримати в лютому, це є значний, скажімо так, виклик перевірити, як ми можемо проводити вакцинацію на дії, в житті, а не на планах. На словах, так. Пані Олю, пані Зоряно, зараз продовжимо. Пані Олю, а як ви ставитесь до слів президента і його планів зробити вакцинування обов'язковим для бюджетників, які контактують з великою кількістю людей, вчителі, лікарі, поліцейські і так далі? Я відношуся взагалі до цієї ситуації, яка відбувається, не так, як ви зараз обговорюєте в студії. Перше, я вважаю, що потрібно говорити про те, коли Україна через рік, через 3, через 5, через 10 зможе почати виготовляти власні вакцини і припинити жебракувати. Тому що вакцинація населення – це не про здоров'я. Вакцинація населення – це про безпеку держави. Говорити про закупівлю будь-чого у тієї країни, яка веде з нами війну, яка окупувала частину наших територій, яка вбиває наших людей, я взагалі вважаю, це те, що виходить за межі здорового глузду. І якщо Україна хоче стати суб'єктом на арені світовій, взагалі, якщо ми кудись йдемо, якщо ми хочемо припинити бути жебраками, потрібно припинити бути жебраками, власне, у себе в душі. І говорити про серйозні речі, про підтримку науки. Так, сьогодні ми не спроможні зробити власну вакцину. Але ще в 2012 році і всі присутні в цій студії були вакциновані вакцинами українського виробництва. І до 2012 року 80% календарних щеплень робились вакцинами українського виробництва. Зараз же у нас дуже мало часу, пані Олю, аби її розробляти, потрібен серйозний час. Зараз треба вже ухвалювати рішення ad-hoc. Я зараз не про COVID. COVID закінчиться. У великої частини нашого населення вже є імунітет від COVID. Хтось перехворів безсимптомно, хтось перехворів в лікарні. І на сьогоднішній день немає потреби вакцинувати тих, хто має цей імунітет протягом наступних 3-6 місяців. І не потрібно масово і поголовно це робити. Будуть люди, яким не можна вакцинуватися.
Але якщо сьогодні ми не змінимо риторику і не почнемо говорити про майбутнє, про нові модифікації ковіда, про нові віруси, які прийдуть, про готовність України взагалі протистояти інфекціям, про необхідність повернути навчання санітарних медиків в медичні вузи, немає на сьогоднішній день в паха однією вакциною, ні одну інфекцію не можна перемогти. Потрібні зовсім інші системні дії на рівні країни. Немає санітарної служби, немає закону про санітарно-епідеміологічну безпеку країни, немає в вузах навчання тих людей, які можуть це фізично робити. Почули, пані Олю, вас. Стара гвардія. Почули, так, ми розуміємо ваш посил і більш такий глобальний підхід до цього. Я пропоную зараз поспілкуватися з нашим глядачем і продовжити дискусію в студії. Вечір добрий вам. Як вас звати, звідки ви? Доброго вечора. Я дзвоню з міста Києва і цілком згідна з тим, що Україна повинна сама якось ставати. Ми ж колись вакцину виробляли, хоча ми і за нею можемо наглядати, за процесом виготовлення і бачити якісь побічні, якось реагувати на свою ж вакцину, досконалювати таке інше, а не випробовувати різні вакцини. А потім люди не знають, якщо одна добра, інша ні, взагалі до вакцин ставлення погане. Ми ж Спутник збираємося запускати, розумієте? А про населення подбати. І в мене таке питання, це ж не тільки ці вакцини, що ми зараз обговорюємо. Скоро на ринок вийде дуже багато вакцин. Я не розумію, чому, що на цей світ клином зійшовся Pfizer, AstraZeneca і Супутник. Чи вони просто перші і хочуть, як кажуть, перші зібрати вершки встигнути? Це перше питання. Чому ми не говоримо про те, що на ринок вийде багато вакцин і дефіциту буде набагато менше. І друге питання. Скажіть, будь ласка, все-таки, що таке з медичною реформою? Ось говорять, як нам цих людей. Ми ж казали, сімейні лікарі. Кожен з сімейним лікарем буде мати, укладе угоду. І ці сімейні лікарі будуть знати. І не обов'язково за місцем приписки про своїх пацієнтів. А що тепер не так? Не можемо провакцинувати, ми не можемо прослідкувати. В чому збій? І, мабуть, треба все-таки передивитися цю медичну реформу, що не так в цих от критичних умовах, чи діє воно, чи не діє, і виправляти. Ніхто нічого зараз виправляти не збирається. До речі, президент сьогодні висловився вкотре про медичну реформу. Ми цією темою продовжимо буквально хвилин за 10. А от якщо ви ще на лінії, підкажіть, як ви особисто ставитесь до перспективи вашого особистого вакцинування від ковіду? Ви до тієї частини належите, яка скептично ставиться до навіть безкоштовної вакцини? Чи ви в тих 43%, які готові вакцинуватися і чекають? Знаєте, є такий вислів, спіши повільно. Я все-таки хочу вибрати, мати вибір вакцини. Є три різних, я вже говорила, є три різновиди вакцини. У мене більше довіра від старих дідівських мед. Не почекати, а старі дідівські меди – це є цельновірусна вбита вакцина. Вона вже виправила, вже багато і вакцинується, поліомієліт і таке інше. Це такий вид вакцин. Якщо не поспішите з вакцинацією, не боїтеся захворіти, власне, на ковід? Звичайно, що боюся. В мене вже і вік такий, що потрібно боятися. І рідні теж потрібно боятися. Але я вам ще раз говорю, на ринок вийде багато вакцин. Ви чекаєте ринку, реально. Що почули. Інше. А якщо президент особисто вакцинується в прямому етері, ви будете довіряти, власне, тій вакцині, яку вколють Зеленському? Ви знаєте, а це теж дуже цікаво. Я, наприклад, вірю, що перші особи різних держав, вони вакцинуються. Але я думаю, вони це роблять в привиличному кабінеті під наглядом лікаря. А те, що показують по телевізору, я думаю, це не те, що насправді є вакциною. Це просто такий публічний хід. Почули це вас. Моя така особиста думка. Почули. Дякуємо за дзвіночок. Спасибі. От така думка, пан Олександре, стосовно перспективи вакцинування бюджетників, ми проговорили стосовно перспективи власне вакцинування самого президента. Але от сьогодні міністр охорони здоров'я навздогін заяві президента, він зазначив про те, що можуть розширити коло осіб, яким запропонують вакцинуватися. Це будуть не лише президент, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я, а він там вжив такий термін, як суспільні авторитети. І от чи не вийде так, що як з нагородною зброєю від Арсена Авакова роздають її людям, які мають на те підстави, і
вона часто потрапляє в руки не завжди таких людей, яким державі варто було би довіряти зброю. Чи не вийде так, що в нас 95-й квартал стануть суспільними авторитетами, родичі наших чиновників і так далі, і так далі? А ви зауважте, що оця вся ідея з'явилася коли? Коли стало зрозуміло, що у нас з'являється 50 тисяч на 50 тисяч людей Pfizer. А до цього такого не було, і президент не збирався вакцинуватись, нічого. А тут раптом з'являється 117 доз Pfizer в Україні. Вже летять, і тут зразу всі починають авторитет говорити. Да. До цього такого близько не було. Тому думаю, що саме от на цю шарову вакцину, яку нам подарували в зв'язку з певними соціальними програмами, зараз і буде претенденти всі, які тільки можливо. Да. Тому що вона зараз видається нібито найперспективнішою. Друге, це можливо Ольга Богомолець краще скаже, як наскільки взагалі небезпечно, і чи взагалі є якась безпека, чи взагалі має значення, якою вакциною вакцинується людина, яка вже перехворіла. Я про президента. Якщо він вже перехворів, то, можливо, йому все одно, можна навіть спутником вакцинуватися, вже йому нічого не зашкодить, бо в нього вже є ці антитіла. Я цього не знаю, але, можливо, от таке питання буде до Ольги. От. А друге, я взяв от тільки що, поки ми говорили, взяв калькулятор і порахував, що якщо у нас два уколи треба зробити, два вакцинування кожному громадянину і врахувати, що ми будемо вакцинувати половину населення 300 днів, як це нібито виходить до кінця року, то це означає, що треба робити 140 тисяч вакцинувань в день, включаючи суботу і неділю. Скажіть, якщо ми не могли більше 60-70 тестів тисяч в день зробити, в пік в найбільший, то чи спроможні ми зробити... При тому, що там мінус 70 градусів, збереження, логістика дуже важка і так далі. Зробити 140 тисяч вакцинацій в день протягом цього періоду, повірте мені, я люблю дуже казки, і інколи так можу і почитати щось таке. У нас є гарні українські казкарі. Те, що я зараз почув, це точно виходить навіть за рамки тих казок. Особливо додаючи слова Зоряни Скалецької про темпи вакцинування в інших країнах. Пане Олексій, буквально хвилинку, нам час Ольгу Богомолець відпускати, дамо їй відповісти на... А в мене до неї теж є питання. Давайте озвучте тоді і у мене до вас таке питання. От ви говорите, що не можна російською вакциною жодним чином. А ви знаєте відомий випадок, коли дві країни, які боролися одна з одною, Радянський Союз з одного боку, з іншого боку Сполучені Штати Америки, і Радянський Союз направив в Сполучені Штати Америки вакцини від поліоміеліту, і американці ними прививалися. Це часи холодної війни, протистояння двох країн. І почули Олексію. Вакцинувалися. Пані Олю, будь ласка. Я би хотіла повернутися до запитання нашої глядачки і слухачки. Надзвичайно розумна жінка, я погоджуюсь практично з усіма її словами, тому що на сьогоднішній день Україну з точки зору втрати населення нашого неймовірно величезної смертності, яка не пов'язана з ковідом. Ковід – це малесенький фрагмент, де ми втрачаємо кожного року сотні тисяч людей, ми в мінусі. Без реформи системи охорони здоров'я, яка не відбулась стратегічно. Наявність сімейного лікаря ні на що не впливає, крім витрат грошей. І ті дії, які були зроблені, вони не привели до зменшення смертності по основних стратегічних напрямках, де ми втрачаємо людей. Це інфаркти, інсульти і онкологія. На сьогоднішній день ніяких змін внаслідок тих псевдореформаторських дій не відбулось. Сімейний лікар – це супер, я це підтримую, це добре. Але держава мусить визначитись, яку систему охорони здоров'я ми будуємо. Якщо ми йдемо в європейський простір, це має бути європейська система соціального захисту, де є обов'язкове, а не добровільне медичне страхування, де є окремий фонд, в який ті податки, які ми вже сплатили, має бути відокремлений, не так, щоб гроші ковіда чи системи охорони здоров'я можна було закопати в асфальт чи взагалі не витратити. На сьогоднішній день немає взагалі в Україні системи охорони здоров'я. Саме тому не може бути зорганізована правильна система вакцинації, тому що те, що говорять зверху, воно не виконується фізично знизу, тому що немає ресурсів, немає знань, немає системи управління.
і немає системи соціального захисту. Що стосується можливості вакцинації, моя особиста позиція щодо... Так, мене пропало... Ми вас чуємо, пані Оля. Ви мене бачите? Так, ми вас чуємо. Я вас перестала бачити. Ми чуємо. Так, погіршився зв'язок, так розумію, обірвався. Ну, зараз колеги намагатимуться відновити. Пані Олю, так, хочемо дослухати вашу думку. Так, я тут. Так, слухаємо вас. Що стосується можливості вакцинації російською вакциною? На сьогоднішній день це метод розхитування ментальності української, яка не зібрана, яка дуже розхристана. Хтось хоче в Росію, хтось хоче в Таганрог, хтось ще куди хоче, хтось хоче на Захід, хтось хоче на Схід. Поки українці не будуть мати єдиної думки, а для цього починати потрібно з системи освіти. А освіта – це не кількісні знання, математика, фізика, вакцинація. Це те, що освітлює шлях. Якщо ми хочемо відбутися як нація, ми маємо пишатися своєю нацією, ми маємо відбудовувати свою націю, маємо... Пишатися ми вміємо, пані. Що не можемо зробити, але рухатись вперед. І російська вакцина, вона розхитує українську ментальність, українську державність, українську єдність нації. Почули. Просто думки про це. Тому я зараз не хочу говорити про поліомієліт, про Другу світову війну. Я можу також згадати багато історичних фактів. Але я підтримую всіх українських громадян, які хочуть бачити нашу державу незалежною, сильною, заможною і захищеною. Почули. Дякуємо, пані Олю, вам. Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, народна депутатка восьмого скликання, вмикалася нашого ТР4. Пані Зоряно, ви емоційно реагували на слова пані Богомолець, особливо в частині медичної реформи. Сьогодні і президент про це висловлювався. Ми другий блок програми присвятимо цій темі. Взагалі, чи чули ви оцінки президента, які лунали? І чи згодні ви з ними? Зокрема, Володимир Зеленський так от зазначив про те, що він вже нібито й не проти медичної реформи, говорить про те, що вона не відбулася як така, але от говорить якось про переосмислення і про виправлення помилок попередників. Власне, ці тези, які сьогодні ви процитували, я говорила майже на всіх своїх прес-конференціях, скільки я була міністром. По-перше, тому що ті кроки, котрі були зроблені, вони не є самостійними і не можуть вважатися самостійними, як медична реформа. Це швидше були певні підготовчі необхідні кроки, які не були доведені до кінця. Не було забезпечено можливість обирати лікаря, не було введено критерії роботи сімейного лікаря, які, власне, ми розпочали розробку, і вони вже були на завершальній стадії, але, на жаль, надалі міністерстві ці всі справи загальмувалися. Тобто, коли ми говоримо про первинну ланку, її, крім того, що назвати сімейний лікар і дати окреме фінансування, треба було наповнити відповідними новими правилами роботи всіх закладів, управлінців цих закладів і розуміння місцевої влади, наскільки вона за це відповідає, щоб це все існувало. Цього всього не відбулося, і зрозуміло, змінивши табличку, це не означає, що змінилася якість. А якість, власне, це те, що очікують всі українські громадяни. Якісна медична допомога. А тому, звичайно... Чи не президент винен у тому, що це не відбулось? В суті, він так був, принаймні, публічно людиною, яка поставила знак питання і сумніву в доцільності медичної реформи, в її якості. Ні, насправді, якщо ми говоримо про те, що просто був новий склад уряду, і в новому складі уряду, скоріше за все, були визначені нові стратегії, на що зосереджувати увагу. Але якщо говорити про, я згідна з пані Ольгою, про те, що ми повинні в першу чергу акцентувати на найбільш важливіші критичні питання, які на сьогодні ми маємо, наприклад, інсульти, інфаркти. Власне, це була поставлена ще один ціль міністерства – це вдосконалення екстреної медичної допомоги не в закупівлі машин, а в існуванні приймальних відділень. І президент, до речі, це почув, і, власне, це було підтримано. Як це було виконано, вже, власне, на сьогодні можна робити оцінки, що не всіх регіонах до цього несеться відповідально. Але те, що медична реформа – це не те, що в нас було, а це тільки початок цих змін. І ще одне хочу наголосити. В зв'язку з технологіями, в зв'язку з зміною демографічних багатьох країн, в зв'язку з фінансовими спроможностями різних країн і медичних страхових систем, в всіх країнах відбувається медична реформа постійно. Нема такої країни, котра сказала, зробила і забула. І перша до освіти, чи до інших галузей. Постійно змінюється. Просто ніхто це не виходить з лозунгом і не бігає, і не кричить, що от ми робимо медичну реформу. Просто роблять
те, що потрібно як на запити населення. Почули, пані Зоряно, вас. Дякуємо за включення. Вам Зоряна Скалецька, екс-міністерка охорони здоров'я, нас вмикалася. Є в нас пару дзвіночків. Зараз буквально хвилинка приймемо. Пані Людмила, дамо вам можливість відреагувати, бо тут багато поганого казали про президента Зеленського, так лідера політичної сили, яку ви чула поганого. Ну, трохи було. А скажіть, як ви ставитесь до такої от формулювання, яке сьогодні Степанов вжив, суспільні авторитети? В принципі, авторитети так от на пострадянському просторі має такий негативний підтекст, але... Ми знаємо кримінальних авторитетів, так, це такі, суспільні, якісь суспільні. Чи не відчуваєте ви небезпеки, що тут можуть дійсно у список тих більш ніж 50 тисяч запланованих до пфайзерівської вакцинації, називаємо це так, потрапити люди, які от, ну, сумнівними є авторитетом? Я думаю, що в першу чергу уряд повинен почати хоча б власні рішення виконувати. І виконувати ту програму вакцинації, яку сам уряд і затвердив. І переписав. І тому популяризація вакцинації – це, безперечно, дуже важливий аспект, до якого раніше, ну, ніколи не доходили руки. Да? Ніколи не було такої ситуації, як зараз от з COVID-19, хоча насправді проблема от з цими всіми антивакцинаторськими міфами, вона існує і вона дуже серйозна. Але сьогодні всі думають, всі вже знають, що треба вакцинуватися, всі якось з оцим ковідною кризою зрозуміли важливість масового імунітету, його існування. Але все ж таки я розумію людей, які сьогодні жахаються і страшаться, бо ще не пройшло випробувань, а самі виробники цих вакцин, і Pfizer, і Moderna, і AstraZeneca, говорять, що це прорив в технології виробництва вакцин. Вона вже зовсім по іншій технології зроблена, ніж от ті вакцини, до яких ми звикли, там від поліоміеліту і так далі, які є в календарі щеплень обов'язкових для українців. Тому переконувати треба. Чи допоможе переконати просто на камеру там вакцинувати всю Верховну Раду? Ну, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Це популярний би крок. Як би не ставився до вакцинування? Позитивно чи негативно? Вакцинувався Спутником, але мені здається, це не дуже допомагає популяризувати Спутник в Україні. А є дзвіночки в нас. Давайте поспілкуємося з глядачами. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Я могу говорить об этом? Да, я до вас. Как вас звати? Меня зовут Лидия, я из Киева. Дуже приємно, слухаю. Пенсионного возраста. Так. У меня первый был несколько вопросов, на которые уже частично ответили депутаты и богомолец. Но есть один вопрос к ведущему. Который ссылается на президента, ставя его примером, о вакцинации. Это не может быть примером и всех подвинуть к тому, чтобы все вакцинировались. Во-первых, он моложе других, а во-вторых, не у всех такие есть возможности, как у президента. Даже если, вот, например, я хочу вакцинироваться, но я знаю, что у нас вакцины есть, которые людям после 60 нельзя вакцинироваться, например, AstraZeneca. Как вы знаете, так. И во всем мире, а мы покупаем в основном эту вакцину, так как он людей пожилого возраста будет вакцинировать этой вакциной, а не Pfizer, например. А вы особисто пішли би, якби вам зателефонував сімейний лікар, пішли би? А чи уточнювали би, яку саме вакцину вам будуть колоти? Вот в этом-то и дело. Уточнювала б, естественно, какой вакциной. Потому что, я же вам говорю, AstraZeneca, хотя раньше мы не знали, но многие страны уже отказались от этой вакцины для людей пожилого возраста после 60. А второй вопрос, что где взять людей и как их квалифицировать и как поставить на учет? Только семейный врач должен знать об этом. У него есть электронная декларация, которая видит людей в возрасте. Или сами должны обращаться. Но нельзя так затягивать надолго, что через неделю вакцинация, а только об этом заговорили. Я знаю, что в Англии и Великобритании людям заранее присылали, все были на учете. Потому так, так. У них проходит... Они первыми, в принципе, в свете начали этот процесс. Но сама
почули вас. Подход к вопросу. Да, почули. Изоляция примером людей не сагитируйте тем, если президенты или депутаты в парламенте молодые будут вакцинироваться, за этим никто не пойдет. Окей, почули. Будем літніх депутатів змушувати вакцинуватися. А ще є дзвіночок, наскільки я розумію. Давайте ще одного глядача приймемо і будемо спілкуватись далі. Вечір добрий вам. Як вас звати? Алло, добрий вечір. Добрий. Як вас звати? Мене звати Мирослав з Тернополя. Дуже приємно, пане Мирослав. Безкоштовна вакцинація. Я вам хочу сказати, безкоштовні тести на коронавірус. Угу. Людина лягає в лікарню, без тесту не приймають. В лікарні потрібно платити 700 гривень. І кажуть, безоплатна державна лікарня. А цей безкоштовно може дати сімейний лікар. Дзвонить до сімейного лікаря, каже, потрібно лягати в лікарню, хочу прийти тест. У вас немає ніяких симптомів, ми тест таки не проводимо. Це і випадки, з якими ви чи ваші знайомі зіштовхнулися? Знайомі, я правильно розумію? Так, так. Я сам зіштовхнувся і знайомі такі самі, багато таких. І кажуть, вже 70 років скоро, а інвалід. Пенсіонер, а кажуть, що це все безкоштовне, а виходить, що навпаки, для кого безкоштовне, для кого ні. Ну так, треба президенту, виходить, і в Тернопіль їхати, він всім займається і там про чухана давати. Дякуємо за дзвіночок вам, пане Мирославе. Всього доброго. Пасибі, пасибі за дзвіночок вам. Пане Андрію, ну от, чи можете відреагувати на вище сказане і, в принципі, підсумувати тему, бо зараз про медреформу почнемо вже говорити. Ну, якщо ми беремо приклад за європейські країни, так там зазвичай люди, які відносяться до груп ризику, ну, в першу чергу літні люди, вони безкоштовно, за державний, вірніше, кошт вакцинуються. А всі інші вже за вибором, є гроші, є бажання, йди вакцинуйся. І так далі. Да? Там вже на стан свого здоров'я, імунітету дивись. А з іншого боку, я так думаю, може і не так вже і погано, що у нас така влада не поворотка, і у нас таким затримкою вакцинація йде. Та ми подивимося, як за цей рік інші країни провакцинуються, побачимо, яка вакцина найкраща, яка найгірша. І будемо мати вибір, виберемо собі тоді найкращу і провакцинуємося, хто буде бажати. А всі інші до тільки цей рік наша країна буде країною ізгоєм. А всі інші до того отримують природний імунітет. Без поїздок. У нас, от Олександр казав, у нас вже перехворіло 50% населення. Для того, щоб отримати природний імунітет, треба, щоб перехворіло 70%. Вже, якщо мене він згадав і хотів цю ж саму думку. Дивіться, насправді от проводили аналіз, робили тестування в окремих фірмах. І всі про це говорять, що третина, не половина, третина, в Верховній Раді третина депутатів, третина персоналу перехворіла. В більшості фірм третина перехворіла. Питання, якщо в такі зрізи показують, що третина перехворіла... Це третина офіційно підтверджена. Як це по всій країні? Тому я ще раз повертаюсь. Вже сьогодні повинно йти тестування людей хоча б в певних зрізах для того, щоб розуміти, скільки людей реально потребують цю вакцинацію. Це раз. Бо вийде така історія. У нас дуже мало вакцини, а вакцинуватись будуть як Зеленський. Тобто він і перехворів, і вакцину отримав. Інший не перехворів, і вакцини не отримав. Просто, можливо, потрібно робити тести на антитіла перед вакцинацією. Принаймні, про це не говорять публічно, скільки я розумію. А про це ніхто не говорить. Бо це ж, певно, також гроші. Ну, слухайте, не так багато, як ПЛР-тест, але... Так, це треба зараз масово робити. І той самий лікар сімейний повинен мати повну картинку, хто в нього вже перехворів. А в нас цього немає. І уявляєте собі, цього і не буде. Чому? Тому що, якщо наші чемпіони боротьби з коронавірусом зараз отримують публічну інформацію про те, що в нас 15 чи 12 мільйонів населення перехворіло... Скажуть, не треба вакцинуватися. Цього краще... Ні, вони скажуть, що краще такої інформації нам не мати. Краще інформацію, що у нас там мільйон перехворів. Тому я скажу, що це будуть даремно гроші бюджетні витрачені. Мені то добре, то такі рейтинги політиків, то все. Але це ж будуть бюджетні гроші, за які будуть купуватися вакцина. В якомусь випадку, провакцинувавши того, хто вже захворів, ми фактично не даємо можливості зберегти життя людині, яка конче потребує цю вакцину. І тому, ще раз кажу, була програма Порошенка, якби почули, зразу почали б тестування. Ми б сьогодні мали по
повну картину. Забули би, хто там чого де, але головне, що мали б повну картину, і тоді би спокійно вакцинували. Сказали би, нам не потрібно вакцини 50 на 20 мільйонів. Може, нам взагалі тільки на 10 мільйонів треба, і ми б завершили вакцинацію до Дня Незалежності. Ну, ми не знаємо, скільки людей вакцинувати треба. Почули, пане Олександре, я меседж зрозумів, що все від прізвища залежить. Зеленський провалив, Порошенко захистив би. Я пропоную прийняти ще один дзвіночок. Навіщо ви пересмикуєте? Я ж такого не говорив. Так, я трошки пересмикнув. Трохи зманіпулював, щоб було цікавіше. А є ще в нас дзвіночок, давайте поспілкуємося з глядачами, будемо на медреформу рухатися. Вечір добрий вам, як вас звати, звідки ви? Добрий вечір, студія. Це Слобожанщина, дід Михайло вас безпокоїть. Слухаємо, пане Михайло. Добрий вечір, гості. Мне бы хотелось сказать, что все-таки мы зря отказываемся от той вакцины, у которой есть очень большая школа, большой опыт и большая эффективность. Вы поймите правильно, то, что вот сейчас вот предлагается Западом, мы нам должны очень платить большие деньги. А там мы могли бы даже зарабатывать, я имею в виду российскую вакцину. Но нам же Захід вот и безкоштовно дає частину. Абсолютно. Так мы могли бы выпускать ее, зарабатывать, страна могла сама бы зарабатывать. И тем более Медведчук очень много сделал для страны. Мы вспомним хотя бы для кори. А помните, на Западе у вас много было укусов змей, ботулизма. Это же все с Россией все-таки все равно досталось. Открыл транзит. Сняли санкции, все это самое. Удешевил газ. Меня как пенсионера очень волнует дешевый газ. В контексте вакцины вы про то, что влада все ж таки мала бы розглянути, хіба що можливість закуповування спутника ВІ чи реєстрації? Тем более, ведь понимаете, там эффективность дается на 2 года и даже больше. А здесь до полугода и все. Тем более, очень много больших побочных эффектов. А в той вакцине самый низкий побочный эффект, который даже признали уже некоторые страны, и который уже открывает глаза пошире, понимаешь, что людей надо спасать, а не калечить. Почули, пане Михайле, ми почули вас. Почули, дякуємо дуже. Спасибі за дзвіночок вам, спасибі, пане Михайле, вам. Тож, колеги, я пропоную коротко додам інформацію, будемо рухатися далі. До другого блоку, до медичної реформи. Так от, медреформа в Україні лише розпочалася. Принаймні, так вважає президент Володимир Зеленський, про що він заявив на сьогоднішньому форумі, присвяченому боротьбі з пандемією. Крім того, гарант зазначив, що у реформуванні цієї сфери потрібен комплексний підхід. Зокрема, важливі як зарплатня для лікарів, так і матеріальна забезпеченість медичних установ, умови перебування пацієнтів та інфраструктура цієї галузі. Далі пряма мова. Я вважаю, що медична реформа Україні потрібна. Я вважаю, що вона чесна. Я вважаю, що вона не зроблена, тому що ці хаотичні кроки, давайте закривати всі заклади, які зайві, давайте не витрачати на це гроші, а потім вся країна біжить і не знає, де брати лікарні, куди привозити людей, хворих на ковід. Тому це велика помилка. Це говорить про те, що в реформі в цій стратегії ніякої не було, я так вважаю. Я не лікар, не медик, але впродовж довгого часу ми боремося з ковід-заразою і з проблемами медицини. Тому вважаю, що реформа тільки почалась. На медицину 2021 року з державного бюджету заклали рекордні для галузі 157,5 мільярдів гривень. Це на 44 мільярди більше, ніж минулого року. Ці витрати вже становлять 3,5% від загального ВВП України. Вперше, на вакцинацію передбачили майже 2,5 мільйони гривень. Уряд обіцяє також зростання зарплат медиків, хоча середня не перевищить 10 тисяч гривень. При цьому планується відкрити 210 приймальних відділень опорних лікарень, закупити 450 нових автомобілів швидкої медичної допомоги. Ну от як коли там, до речі, та одразу зазначу про те, що 2,6 мільярда гривень, звичайно ж, не лише на суспільних авторитетів, так щоб і менш авторитетним людям вистачило. 2,6 мільярда дійсно. Про перспективу, пане Олексію,
медичної реформи. Як ви знаєте, наскільки президент послідовний в своєму сприйнятті і розумінні медичної реформи Уляни Супрун, давайте скажемо так, аби це, можливо, стала тема гострішою? Ну, дивіться, якщо послухати президента, то він неодноразово критично говорив про медичну, так звану медичну реформу імені Уляни Супрун. Я пам'ятаю, згадаєте його виступі на стадіоні, де він дуже критично висловлювався тоді, так, і потім, але, ну, тобто, він робив діагноз, і я пам'ятаю в одну з останніх інтерв'ю перед Новим роком, але я не бачу, що з цього діагнозу зроблені висновки. Ну, тобто, він сказав, що це погана реформа, вона не працює. Тоді би скасувати в принципі. Абсолютно вірно, тому що, я нагадаю, що в березні цього року була, минулого року, точніше, 2020 року, була, мав початися другий етап. Він почався. Тобто Верховна Рада могла б його тоді скасувати. Ну, де юре, принаймні. Де юре призупинити. Абсолютно вірно. Більш того, активізувалась тема, так, а все ж таки, яка ключова філософія медичної реформи. Якщо ми з вами говоримо, що медицина має бути бізнесом, ну, по суті, ми тоді і маємо все це продовжувати. Якщо ми з вами говоримо, що медицина – це не бізнес, а про права, а людей – це соціальне благо, яке забезпечує. Вважаєте, ідеологи реформи закладали саме бізнес-розуміння? Ну, зараз, насправді, у нас подібна модель є. Да? Тому що інша модель – це та модель, яка називається страхова медицина. Я пам'ятаю, що в березні опозиція Юрій Бойко, вони тоді пропонували проголосувати подібний проєкт. Зараз його не проголосували. А от зараз, по суті, реалізується вся модель Супрун. Я, наприклад, пану Радуцькому навіть питав його декілька разів. Так, а чому ви не скасовуєте оцю модель? Якщо ми бачимо, що вона провалилась під час пандемії, знаєте, яка була його відповідь? І чому страхову медицину не запроваджує? Він сказав так: а у нас дуже високий рівень тіньової економіки, при цьому цифру він не назвав. А до тих пір, поки ми не знизимо рівень тіньової економіки, ми жодну страхову медицину не будемо запроваджувати. І тому у нас буде продовжуватись оця модель імені Уляни Супрун. Ну, і мені здається, дуже чудово пояснення. Тобто, виходить, що, знаєте, ми по колу. А у нас високий рівень тіньової економіки, не запроваджуємо страхову медицину. А чому не запроваджуємо високий рівень тіньової економіки? А що ми робимо? Ну, от, не запроваджуємо. Бо або те, або інше. Ну, от так. Пані Людмила, як вам, чи розумієте ви, власне, стратегію президента? Бо ми розуміємо, що в офісі президента, власне, формується кабінет міністрів, узгоджується з Верховною Радою. Чи от таке проходження президента між крапельками, він в один час схвально відгукувався про реформу, але так стримано, від такої сильної критики, як от зазначив пан Якубін на стадіоні тоді, під час дебатів з екс-президентом Порошенком. Ну і от тепер вже така позиція більш поміркована. Як вам видається, наскільки все це логічно укладається в одну лінію? Ну, я думаю, що, по-перше, коли починаєш в чомусь зсередини розбиратися, то бачиш, наскільки все життя складніше, ніж гасла якісь передвиборчі. Але те, наскільки була розпіарена реформа Супрун, це ж ну, всім презентувалося як найбільша перемога взагалі за всі роки незалежності нашої країни. Що такого ще ніхто не робив, і от тут зробили. А що зробили? Дійсно зробили реформу, я вважаю, позитивну, первинної ланки. Немає питань взагалі, так, запровадили сімейних лікарів, це працює. Збій у нас пішов, коли ми говоримо про пандемію, яка нас зненацька застала не тільки нас, а й увесь світ, на вторинній ланці, яка не була реформована, яку ніхто взагалі не чіпав. Ніхто не чіпав, ну, ніхто не чіпав лікарні, ніхто не чіпав саме ту ланку, яка найбільше була навантажена під час COVID-19, ну, пандемії. Так, чіпали, тому що Супрун... Просто та не чіпали. Дивіться, слухайте, у мене ми навіть на окрузі... Ми будемо фінансувати койко-місця. Ми будемо фінансувати гроші за пацієнтами. Правильно. Тобто, це означає, тому... що койко-місця закривали. Пацієнт є, в того є гроші. Так, дивіться, от навіть у мене на окрузі, в Києві, в центрі міста, є лікарні, які давним-давно треба закрити. На які виділяються бюджетні кошти... На які виділяються бюджетні кошти, але вони приймають 2-3 людини на місяць максимум. Причому через дорогу є лікарня, яка працює активно і так далі. Просто ну з розумом треба підходити забороняє скорочувати до мережу от кожного
випадку дивитися на кожну лікарню індивідуально. Переглянути сам принцип, зробити його більш гнучким. Ну, дійсно. А далі, чому ми говоримо, що або так треба, або так робити, або страхова медицина, або бізнес. Насправді є моделі, де працює те інше. Так, страховка, яку сплачує компанія за свого співробітника, це абсолютно нормальний принцип. Але це добровільне страхування, яке навпаки підвищує, наприклад, привабливість того чи іншого роботодавця. В дуже багатьох країнах воно працює прекрасно, і це частина того соціального пакету, який роботодавець пропонує своїм працівникам. Це насправді і допомагає скорочувати в тому числі ці обсяги тіньової економіки, про які ми говоримо. Але з іншого боку, засади бюджетного фінансування, ну дійсно їх треба переглядати. Ну не можемо ми вгарчувати кошти просто як в топку спалювати, ну ні на що. От зараз хоч завдяки ковіду відремонтували частину лікарень, в тому числі за кошти великого будівництва, яке тут для Красного Славця закатуємо в дороги, не все закатали в дороги. Дуже багато лікарень відремонтували так само за цієї програми, просто прокомунікували. Дійсно погано. І дійсно лікарі отримали доплати. В середньому лікар, який працював тут є різні з ковідними думки, пані хворими, хтось з лікарів каже, такі, що, ми, як обіцяли. Що ми чекали, не як народ ізраїльський. А це вже питання, знаєте, до кого? До головних лікарів тих лікарень, де вони працюють. Чому? Тому що НСЗУ, бюджетні установи. НСЗУ причому тут? Скільки дали, скільки він роздав. Кошти на лікарню. Стільки, скільки лікарні директори запитали. Бачите, а вже чи воно дійшло далі кажуть, до персоналу, не це прийшли. Інше питання. Ну, та, питання є. Пане Андрію, зараз хвилиночка, давайте з глядачем поспілкуємося і вам слово буде. А вечір добрий вам, як вас звати, звідки ви? Здравствуйте, ви мені зі мною розмовляєте? Так, я вам, як вас звати? Я з Миколаєва, мене звати Катя. Дуже приємно, слухаємо. Я просто не розумію, говорять, що дуже погана реформа була, коли була Катерина. Значить, а зараз нам видавали ліки безплатно. Була якась можливість государству допомагати, таким як я. У мене двоє психічно хворих дітей, дорослих, я одна. І вже мені за 60. Допомоги ніякої немає в лікарні, по ліках. Все потрібно за свої кошти. От. Тому що ліків немає вже другий місяць, а вони без них не можуть. Це люди, які хворі, які не можуть без цих ліків. Просто катастрофа. От є щось в цьому направленні, не знаю до тебе. Про ковід теж переживаю, тому що, наприклад, я знаю, що в Росії, от сестра, вона говорить, що в них об'явили директор, чи хто там, де прививки роблять, так? Сказав, от вже зараз об'явили, що в кого там поліартрит, в кого там, тим не можна робити. От я, наприклад, теж не знаю, можна мені чи не можна мені робити цю прививку, якщо в мене таке захворювання. Ви би проконсультували? Точно з сімейним лікарем. А скажіть, у Миколаєві чи відчули ви у Миколаєві медреформу на першій ланці? Я не можу сказати. Да, лікар уставший, приходиш, він просто бігає, пише, більше пишуть толку, знаєте, грошей немає, вони психують, що пишуть рецепти, ці, які нас посилають від врача, а толку ніякого, тому що немає ліків. Вони нервують, працює він, не знаючи того, що людей багато, до 8 вечора, і він не може такої уваги приділити, як раніше приділяли. Приходиш до лікаря, ти розказує, що тебе вислуховує там і спрашує, і так далі, цікавиться. Хоча б як. А зараз його нема такої можливості. Ну, дивно, бо лікарі стали отримувати більше, коли в них стало більше пацієнтів, то виходить, вони не можу сказати, що ну вони ні, грошей на ліки нема. Кажуть, все, де хочете, йдіть, ліків нема безплатних. Отак, а що мені робити, якщо в мене їх двоє хворих? Так, почули ми вас. Дуже дякуємо за дзвіночок. Вам спасибі, що дивитесь, залишайтесь з нами і далі. Пане Андрію, у вас була ремарка, прошу. Ну, от наша колега, діючий депутат, вона правильно сказала, що от завдяки, от, якщо як це не цинічно не звучить, пандемії, вдалося врятувати залишки медичної системи.
Тому що дійсно в планах було закриття спеціалізованих лікарень, в тому числі інфекційних. Да? І у нас горе-реформатори, до речі, в Київраді вирішили, навіть такі реформатори-оптимізатори, їх називають. От вони закриття бояться сказати, вони називаються оптимізацією. Це да. Бізнес-терміновий. Так вони зараз вирішили оптимізовувати психіатричну галузь і туп лікування. От в Києві зараз от вже на профільному комітеті медичного Київради підтримали так звану реформу в межах Києва, що будуть об'єднані, от вдумайтесь, будуть об'єднані ТУП і психдиспансери. От уявіть, це буде одна така, одні установи. До чого це зведе? От такі от оптимізації і реформи. Це ж при тому, що Київ ще принаймні бюджетно здатен утримувати кілька закладів. Київ має такий бюджет, що він мав би утримувати. Там, мабуть, гостріше це питання. Безумовно, чим далі від Києва, тим гостріше те питання. І якщо казати так коротко, то суть реформи пані Супрун, вона зводилась до моделі, якщо, як сказати простіше, медичного супермаркету. От будь-яку медичну послугу, всупереч Конституції України, за будь-яку медичну послугу ти мав платити. Ну там вже інша справа, що нібито частина держави мала оплачувати. Так? Але сам факт, що за кожну медичну послугу треба платити. Так? І от якраз, але от та модель медичного супермаркету, от показала це в усьому світі, вона не працює, коли є масові захворювання, коли йде епідемія, да? Тоді виявляється, що система з койко-містами, резервними койко-містами, яка розрахована на певну кількість от таких та от випадків. Та і да? також. Да, і виявляється, і санітарна служба потрібна, да? А дореформувались Супрун до того, що в медичних інститутах позакривали спеціальність інфекціоніста, епідеміолога. І у нас зараз медичні інститути не випускають таку спеціальність, хоча вона наразі потрібна. Таких спеціалізованих лікарів, якраз в інфекційних лікарнях, не вистачає, там набирають терапевтів, інших лікарів з інших спеціальностей і так далі, перенавчають і так далі. То може це поновити хоча б, за час. Чому б не прийняти рішення тим же Степановим поновити в медичних інститутах таку спеціальність? І, до речі, наостанок скажу, що чинним законодавством України передбачено 5 видів соціального страхування. 4 діючі у них є, починаючи від пенсійного страхування і закінчуючи страхуванням на випадок безробіття. Але п'ятий від безробіття так і не задіявся, так і не запрацював. Це державне медичне страхування. І от його нема. І, до речі, от колега казав, от народні депутати, от я знаю, з тої ж, наприклад, фракції «Батьківщина», інші депутати підписали закон про загальнообов'язкове державне медичне страхування. І декілька таких законопроєктів вже більше року лежить в Верховній Раді. Ну чому б не підтримати хоча б, щоб зробити певні кроки, якісь перші в цьому напрямку, розумієте? Давайте до Людмили Буймістер, та буквально через одну репліку. Пане Олександре, чи згодні ви з тими оцінками медичної реформи, які пролунали достатньо такими жорсткими і критичними, чи все ж таки не дали завершитися тому процесу, який був закладений позитивному? Ну, я вже казав, що я казки люблю, да? Ну, починали ми з того. Значить, якщо б мені сказали, з якою дівчиною я хотів би там життя провести, я б знайшов в якійсь казці якусь принцесу, сказав би, це, знаєте, от це от, мабуть, от вона найкраща. А коли б мені треба було там піти захищати Україну від ворога, я би знайшов там, типа, Категорошка, там ще якихось бійців і таких. Але ми живемо в реальній країні і спілкуємося з реальними людьми, і з реальним бюджетом, і з реальною економічною ситуацією, яка в нас є. Тому ми повинні все-таки говорити не так, як от мій друг говорить про те, що от можна так зробити, а це, от давайте все і так далі. Неможливо. Ну, тобто ми повинні все-таки виходити з того, що є. І реформи не буває ідеальних. Що таке реформа в принципі? Реформа – це коли ті самі можливості, які є, намагаються зробити, переформувати таким чином, щоб вони приносили людям більше користі. В такій ситуації… Не міркування оптимізації. Стоп, зачекайте ще раз. Тобто, грубо кажучи, от є якісь речі, які менше користі приносять, а є які речі, які більше. Намагаються зробити так, щоб користі з того, що відбувається, приносило якомога більше. В результаті? Чи отримали ту користь? Стоп. От я ж кажу, що в результаті реформа точно була проведена на первинному рівні, на рівні сімейних лікарів. Ви чули критику?
цієї частини. Ні, її дуже практично багато. Немає. Ну, ну є. Стоп, є зачекайте. Вона, є зараз, коли люди намагаються можна, я ж вас не перебував, да. Ну, тоді ви розкажете, ну, коли я закінчу. Соцмережа багато як схвальних відгуків, так правильно. І критичних. Але це пов'язано не з системою реформ, а з конкретними лікарями, які вам пощастило, у вас хороший лікар, а мені не пощастило, у мене поганий. І це, на жаль, ситуація. І тут ми прийдемо до іншої частини нашої великої проблеми, яка існує. Тому що у нас, крім грошей в державі, існує реальна проблема лікарів. Чому? Тому що лікарі наші, ми це правда знаємо, що вони отримували невелику зарплату і велику додаткову користь, використовуючи різні методи, якісь приробітки і так далі, і так далі. Що сьогодні сталося? Сімейний лікар отримує достатньо велику зарплату. Да, достатньо велику. Люди, які стали сімейними лікарями, в хороших випадках отримують хорошу зарплату. Їм справді важко, не так, як отак, як говорила жіночка, яка дзвонила. Справді, раніше, коли лікар сидів в кабінеті, він міг дуже довго говорити з одним пацієнтом, і навіть якщо там черги там стоїть, да, з 20 людей, ну він не встиг, да і все. Сьогодні у нього є з його 2000 людей. І він зацікавлений їх. І він не те, що зацікавлений, він може й не хотів би, щоб їх не це, але він змушений з кожним переговорити, коли виникає проблема. Уявіть собі зараз, коли в країні епідемія, як ці люди навантажені. Вони дуже навантажені, це правда. І виникають багато проблем. Людина дзвонить своєму сімейному лікарю. Він не хоче зустрічатися, бо він теж боїться ковіду. Він знає, що не прийняли відповідний закон. І якщо він захворіє і помре від ковіду, йому нічого не можуть не заплатити, як багатьом лікарям. Тобто ці проблеми існують. Але для мене важливе одне, що всі критики цієї реформи, включаючи Зеленського, вони не запропонували ніякої альтернативи, хоча вже минуло 2 роки. Це говорить про те, що реформа Супрун... Медичне страхування альтернативи. Можна, так, да, можна, я закінчу, да, дякую. Він що, є. Так що, він, є. Ще раз кажу, Зеленський це вже запропонував вніс. Президент її не вважає. Так, да. Тобто це, що ти вважаєш, те, що я вважаю альтернативою, ще хтось вважає, це таке. Але в даному випадку ми говоримо те, що відбувається якась реформа, яка всім не подобається, але нічого кращого ніхто не запропонував. Ніхто не запропонував. Ні президент, ні монобільшість, ні кабінет міністрів. Коли вони запропонують альтернативу, тоді ми візьмемо те, що є. І візьмемо альтернативу і порівняємо, зробимо висновок. А поки поговорити про те, що це погане, а це буде колись хороше, коли його придумають, це правда. Я впевнений, що коли-небудь буде точно придумане щось краще, але поки що я не бачив цього. Почули. А пане Людмило, тут пролунали власне пропозиції від представника Батьківщини, власне, перейти за законопроєктом, зокрема, Батьківщини до загальнообов'язкового медичного страхування. Слуги народу наскільки говорять, в принципі, про це, чи готові долучитися. І в цілому будемо підсумовувати тему, бо зараз на Донбас вже підемо. У нас, знаєте, в країні є одна величезна проблема. Ми ніколи не можемо, ніяк не можемо визначитись, ми соціалізм будуємо чи капіталізм. Чи тому що жити ми хочемо, як при капіталізмі, але щоб держава ще за все платила. Тому, як ну, медичне страхування точки зору, Сполучених Штатах, суперкапіталістичній країні, Великобританії. З точки зору популізму можна говорити про безкоштовний газ, про безкоштовну медицину, про все безкоштовне. Про безкоштовне, якщо, про страхову треба. Якщо ми говоримо про реалії українські і реалії бюджету, і реалії того, що у нас відбувається сьогодні, вибачте, і в фонді соціального страхування, який абсолютно не реформований, і з іншими соціальними виплатами, де найбільша корупція от саме там відбувається, то там взагалі корупції немає. Знаєте, тому говорити, що ми зараз побудуємо страхову медицину, коли у нас інші види обов'язкового страхування не приносять того результату, ну, вибачте, запитайте будь-якого пенсіонера, що нам дає пенсійне страхування обов'язкове. Високі пенсії? Хоча тому, справа ж не в пенсійному страхуванні, а в стані економіки. Ні, вибач. А ви знаєте, а звідки
наповнюється пенсійний фонд. Ви знаєте, яким чином? Да. Як народний фонд. Єдиний соціальний внесок. Да, а звідки він береться? Тільки не у кожного пенсії, у нас зарплати забирається 22%. Така, будуть більше зарплати, буде вирішено природним буде чином всі проблеми. Буде менше тіньової економіки, ну, буде знову ж таки більше соціального страхування. Зменшить тіньову економіку, але буде більше пенсії. Але поки цього не відбулося, не можна ставити, знаєте, коня поперед возу. А у нас весь час ми намагаємося повернутися в соціалізм. Давайте ми визначимось, що ми будуємо спочатку, але те, що послуги медичні хтось має сплачувати, ну в цьому ж ні у кого питань не виникає. Що зарплати лікарям ми повинні платити, ні у кого питань не виникає. І дуже важливо ще один аспект, який тут ніхто не згадав. Реформа системи освіти медичної і взагалі підходів до освіти. Тому що я, наприклад, вважаю, що у нас повинна бути превентивна медицина. А ми завжди, як ці інфузорії туфельки, на два кроки після доганяємо то пандемію, то кризу з онкохворими, то кризу з інфарктами. Саме тому, що у нас немає превентивної медицини, немає стратегії, немає бачення от на почула пару кроків Дмитро вперед. Ну і, колеги, тоді пропоную... Превентивна медицина – це страхова медицина, профілактична. От ви правильно кажете, тільки от якось не можете пов'язати одно з іншим. Ну, колеги, до Донбасу. У нас півгодинки, трохи менше залишається. Ще є важливі речі, про які треба поговорити. В разі ворожих обстрілів на Донбасі українські військові мають діяти дзеркально. Таку думку в етері одного з телеканалів висловив голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. За словами першого президента України, нині терористи порушують усі можливі домовленості на Донбасі. Тож не треба чекати, допоки когось вб'ють чи поранять. Інакше окупанти розумітимуть, що наші поступки – ознака слабкості, підсумував Кравчук. Водночас на Сході знову стріляють, і українська армія зазнає бойових втрат. Так, минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксували 4 порушення перемир'я з боку окупантів. Один український воїн поранений. В нього поцілив ворожий снайпер. А вже 8 лютого зафіксували 2 порушення тиші. Про це повідомили на офіційній сторінці штабу операції об'єднаних сил у соцмережі Facebook. Поблизу Південного та Водяного гатили зі стрілецької зброї, мінометів 120-го калібру та автоматичного станкового гранатомета. Українські воїни давали адекватну відповідь, зазначається в повідомленні. Своєю чергою, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в етері Радіо Свободи заявив, що попри все режиму тиші треба дотримуватись. Давайте послухаємо. Однозначно, що стало менше порушень, ніж це було до запровадження режиму тиші. Однозначно, що стало менше жертв. А це підтверджується статистикою. Це факти. Тому режим тиші, в принципі, є позитивним явищем, як таким. Так само фактом є те, що порушення існують. Десь там постріл, десь постріл безприцільний, десь снайпер вбиває нашого військового. Але важливо тримати нинішній формат, тобто нинішній режим припинення вогню, тому що все одно це краще, ніж було до його запровадження. Кожна смерть – це біль, це кожен постріл – це порушення. Але важливо тримати те, що є, бо буде ще гірше, ніж зараз. Терористи на Донбасі дедалі частіше відкривають прицільний вогонь, і це може свідчити про кінець перемир'я. Про таке в інтерв'ю 24-му каналу заявив представник Донецької області в українській делегації у ТКГ Сергій Гармаш. За його словами, для України збереження режиму тиші в зоні ООС – це політичне питання, можливість дорікати Росії за порушення з її боку. Сам Гармаш підтримав заклик Леоніда Кравчука відповідати пострілом на постріл. Ну, цю тему пропоную обговорити. Пане Олексію, як ви ставитесь до таких сентенцій з вуст керівника нашої делегації Леоніда Кравчука? Мені здається, що якщо ми говоримо про мирний процес, то він зараз знаходиться насправді на півтупиковому стані, із того, що я бачу. Декілька останніх тижнів так існувало до цього перемир'я, і це добре. Я вважаю, що його можна розглядати як плюс. Але є проблема в тому, що якщо немає політичного горизонту, то будь-яке перемир'я рано чи пізно закінчиться зривом. І мені здається, що частково ми зараз знаходимося от в такій фазі, що це нагадує певний зрив. Я не знаю, може якось вдасться це виправити, але із того, що зараз я бачу, є скоріше негативна динаміка. Кожного дня ми бачимо, що є фіксація майже як до введення перемир'я, кількістю обстрілів поранені і кількістю вбиті. Поранених, і кількістю жертв. Ну таки, і нас це повертає до ключової думки, немає політичного горизонту мирного врегулювання.
А будь-яке перемир'я, воно буде постійно, як знаєте, знаходитись на зибучих пісках. От і все. А пані Людмила, як парламентарі від «Слуги народу» сприймають заяви Леоніда Кравчука про те, що будемо стріляти і треба стріляти у відповідь? Насправді тут немає жодних протиріч, тому що і ми завжди говорили, що відповідь, постріли у відповідь – це нормально. І це те, як ми повинні захищати нашу державу. І військові повинні дійсно мати повну свободу дій, реагувати на агресивні дії з боку країни-агресора. Якщо йде ескалація ситуації, ми повинні захищати свою землю. Те, про що каже пан Кулеба, це більш дипломатичний вимір цієї проблеми, тому що дійсно ми, як країна, стоїмо на принципах, що ми не робимо жодних агресивних кроків. Ми до кінця стоїмо на тому, що зберігаємо режим перемир'я, незважаючи ні на що, поки в нас не стріляють. І ми будемо продовжувати це робити і на міжнародному рівні своїм партнерам показувати, що ми не хочемо продовження гострої фази ескалації конфлікту. Це залежить сьогодні не від української сторони. Українська сторона зробила все можливе для того, аби довести, що ми не хочемо продовження ескалації конфлікту. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли, мабуть, отримавши якісь сигнали з Кремля, бойовики на Донбасі починають більш активні дії на нашому кордоні. І це ми теж не можемо нікуди подітися від цих фактів, на превеликий жаль. Як на мене, це можна пов'язати з тими активними діями, які почала робити Україна всередині, для того, аби очистити взагалі всередині країну від впливу п'ятої колони, від впливу інформаційної війни і гібридної війни, яка ведеться проти нас. Тому що ми дійсно почали активні дії в цьому напрямку. І ота ескалація, яка відбувається, на моє глибоке переконання, це спроба налякати і спроба залякати. Але ми вже з 2013 року не боїмось. Почули, пані Людмило, вас. Пан Олександре, буде запитання до вас. Давайте тільки долучимо народного депутата позафракційного, представника партії «Опозиційний блок» Сергія Магеру до нашого мовлення. Пане Сергію, вечір добрий. Раді вітати вас. Добрий вечір. Та просимо долучайтесь до розмови. Говоримо про мирний процес і про заяву Леоніда Кравчука. От до Олександра Бригінця питання. Як ви ставитесь до того, що от заяви голови МЗС і керівника нашої делегації в тристоронній контактній групі, ну, власне, трохи в різних векторах. Та й в цілому, так здається, що Леонід Кравчук нині закликає до стріляти у відповідь, а до того в нього був його заступник Фокін, який говорив дещо інші речі, казали вони про те, що треба їхати, треба домовлятись, треба говорити. Щось змінилося? Так і сам Кравчук говорив про це саме. Він говорив про те, що все йде нормально, ніяких проблем, стріляти у відповідь не можна. Більше того, я вам скажу, що і справді нашим військовим сьогодні не можна стріляти у відповідь. І ми кожного разу чуємо повідомлення. Про якісь розпорядження? Звичайно. Але статут дозволяє. Стоп, статут, да. Але чи захоче, ми знаємо цю історію, коли людей за те, що вони робили постріли, позбавляли премії і так далі, і так далі. Так от я вам скажу більше, що насправді, якщо ми почуємо звіти наших прес-служб ООСівських, то ви почуєте, що значить, був ворожий обстріл, але оскільки він був не ніс ніякої, значить, небезпеки, ми не стріляли у відповідь. І це, якщо ви перевірите звіти за минулу осінь, за початок зими, ви побачите, таких коментарів було безліч. Тобто, це була стратегія, яка, як ми бачимо, не призвела до результати. Сьогодні є інша стратегія, і я сподіваюся, що те, що сказав сьогодні Зеленський, завтра те, що сказав Кравчук, завтра підтвердить і Зеленський, і це буде правильно. Але я хотів би нагадати ще одне. Питання не тільки в тому, щоб стріляти у відповідь. Бо стріляти у відповідь – це остання справа. Перша справа – це дозволити розвідку, яка заборонена у нас на лінії фронту. Чому? Тому що ті люди, які сьогодні у нас гинуть, а вони в більшості гинуть від підриву на мінах, це ті міни, які ДРГ закладали сьогодні вночі.
Тому що по тій дорозі, по якій вони ходили вчора наші, вони раптом нариваються на міну. Де та міна виросла, зимою нічого не росте, навіть гриби не ростуть зимою. Це міни, які закладені були цієї ночі, і вони сьогодні були підірвані. Через це, що, через що це відбувається? Через те, що не працює наша розвідка. Власне, ми підписали, ми підписали, домовилися про таке перемир'я, про відмову від розвідки. Не використовуються зараз. Безпілотники заборонені, ще раз кажу. Друга частина, не хочу нагадувати, але нагадую, що були закуплені контрснайперські установки, які теж відведені з передової на сьогоднішній день. Що таке контрснайперська установка? Це така машинка, штучка, яка дозволяє знищувати снайпера навіть до початку, до його вистрілу. І от в чому річ. А у нас друга по кількості вбитих людей – це снайпери. Так от, виходить, що ми замість того, щоб ловити снайперів, і можливо ловити їх ще до того, як вони вистрілять, ловити диверсантів, які ще до того, як вони закладуть міну, а для цього нам потрібна розвідка, ми не можемо цього зробити. Тобто ми дотримуємося умов тиші і умов відведення, виходить всупереч своїй національній безпеці і життю. Ми уклали угоди, які були завідомо невигідні для України. І в цьому велика проблема. Тому що ці люди, які гинуть, вони гинуть через те, що ці угоди були підписані неправильно. І я думаю, що на сьогоднішній день дуже вірю в те, що слова Кравчука – це такий сигнал, після якого почнеться дискусія, чи, можливо, просто на неї відреагує президент, який скаже, так у нас можна стріляти у відповідь, і його публічні слова про те, що у нас можна стріляти у відповідь, на фронті половина бійців так і сприйме. Коли йому командир скаже, не стріляй, я тобі дам, і скаже, президент сказав, що можна, до побачення. От я дуже сподіваюся почути від Зеленського. Це вже заклик пане Сергію. До дезертирства. Ні, це не дезертирство. Ні, ну я головнокомандувач, верховний головнокомандувач, вибачте. Якщо би сказав верховний головнокомандувач, тоді це інша історія. Так от я ж чекаю цих слів не від Кравчука, який не має ніякого офіційного статусу, а чекаю їх від Зеленського, бо це має хоч якесь значення для людей, які є на фронті. Сергій Васильович, дякуємо за очікування вам. Поділіться своїми думками, як депутата-мажоритарника зі Сходу України. Як взагалі люди в Маріуполі і в навколишніх селах сприйняли цю заяву? Чи спілкувались ви вже? Чи розумієте позицію людей? Від того, що український солдат буде стріляти у відповідь кожного разу, мешканці тих районів будуть себе почувати більш захищеними? Чи взагалі, як ви ставитесь до нових заяв Леоніда Кравчука? Ну, прежде всего, я хотел бы напомнить, что в вашей студии на прошлой неделе Мирослав Гай и Надія Савченко сперечалися між собою. І Мирослав сказав о том, що ніхто не запрещав, более того, стріляти в ответ не запрещено і навіть поощряється руководством. То есть, если есть риски для военнослужащих, командование не запрещает открывать огонь в ответ. Поэтому это первый месседж. Второе. Безусловно, ничего нового, по сути, Кравчук не сказал. Да? То есть, если раньше было разрешено стрелять, в общем-то, я не вижу здесь ничего нового. Но риторика меняется. И, к сожалению, эта риторика говорит немножечко о другом, о том, что военные действия, и вот и Кулеба комментирует военные действия, вместо того, чтобы нам объяснить, почему, если та сторона агрессивно себя ведет, почему ОБСЕ, мы сообщаем о фактах агрессивных действий, и как, вот знаете, камень в воду, бульк и никаких кругов. Необходимо какие-то реакции. Мы же когда входили в режим тишины, мы надеялись, что та сторона будет нести ответственность перед высокими договаривающимися сторонами, может быть, даже в нормандском формате, но никаких последствий мы не видим. Безусловно, ничего безопасного мы здесь не наблюдаем. На востоке, так сказать, при той полосе, где идет конфликт. Безусловно, мы опасаемся, что будет разворачиваться еще большая конфронтация с возвращением к большим калибрам, и ничего хорошего мы здесь в этом не видим.
Ну от на такому тлі розмови про, можливо, нову нормандську зустріч, дійсно, можливо, пан Андрію, як вам здається, мали би сенс, якщо в Мінську не вдається домовитись, якщо локально стріляє, вибухає, то, можливо, варто президентам зустрічатися? І чи надаєте ви якийсь шанс реальний такій зустрічі, чи дала б вона свою користь? Ну от колега сказав, що підписані останнім часом не на користь України якісь домовленості, угоди. Ну так вони ж з Мінську всі, і Мінськ в тому числі, це все не на користь України в цілому. Да? Тоді прийшлось цей Мінськ, це нав'язані Україні Мінські угоди. Їх прийшлось підписати під тягарем важкої військової поразки в Іловайську, потім в Дебальцево. Ну називайте речі своїми іменами. Да? І нам нав'язали їх, там невигідні для України умови. Да? Може, крім першого пункту, що всеосяжне припинення вогню, який якраз і не виконується. От президент же говорить, зараз ми домовились про всеосяжне припинення вогню, і саме тому менше гине військових. Кулеба нагадує про те, що є смерті, але їх набагато менше. Але ж ми розуміємо, що це не всеосяжне припинення вогню. Тому що за останні, от скільки, півроку десь, я от, не можу згадати, здається, на Українській правді писали, загинуло 60 наших військових. 60. Це не один, не два, а декілька десятків. І ще там більше сотні важко поранених. Тобто все рівно стріляють. І дійсно, за рахунок от снайперського обстрілу, то дійсно, чому є вже сучасне обладнання, антиустановки ці антиснайперські, чому їх не застосовувати і так далі, щоб неповадно було. Тому що наші солдати, наші захисники не повинні відчувати себе на лінії зіткнення, вибачте, мишенями снайпера. Кожен солдат має право на захист свого здоров'я, життя, і він розраховує, що державу захистить. Чи він хоча б сам себе буде захищати, щоб йому дали таке право. І тоді моральний дух відповідний в армії. Є дзвіночок коли глядача. Коли в тебе стріляють, а ти не маєш права відповідати, на який стан це, такого солдата? Це, в принципі, не обговорюється. А є дзвіночок у нас, давайте поговоримо з глядачем нашим. Вечір добрий вам, як вас звати і звідки ви? Добрий вечір. Як вас звати? Звати Василь, з Франківська. Дуже приємно, слухаємо. Запитання, ну от, ви вишаєте, але за останні, здається, два дні у нас троє загиблих є. Це всеосяжне перемир'я. Наше командування доповідає, що є 2-3, там, ну, 8 обстрілів за добу, а чомусь ОБСЄ доповідає про кілька сотень на тиждень обстрілів. Що це таке за рахунки? Якісь обстріли у нас виявляються неприцільні, а що, якщо від неприцільного людина помре, то значить це нормально. Це може бути, тому що це неприцільне. Здається, Зеленський казав, що якщо він буде президентом, то Крим він би не видав. Він, як кажуть, груддю став. Він хай покаже, наприклад, Донбасу стане груді, хай трохи сопне свої ветри, як то кажуть, нормальних офіцерів, а не таких, як зараз там з собою генштаб, міністр оборони свариться, хай стає дійсно головнокомандувачем, щоб, якщо він хоче показати, а не якісь відосики, які це кажуть, показувати. Дякую. А з іншого боку, от як вам здається, а чи існує якась альтернатива і взагалі просте рішення, яке президент просто не хоче ухвалити? Простого рішення не існує. Просте рішення це буде не рік, не два, ви це хочете спілкувати просте рішення. Це таке рішення, що це не вийде, може навіть і десяток років з того не вийде. Ну правильніше, що було би зробити на місці президента, от якби ви мали би йому зробити одну пораду? Президента найкращий варіант, це дійсно, ну, який, щоб дійсно, щоб люди не гидали, це заморожений конфлікт, введення на цю зону миротворців, щоб дійсно не було обстрілів. На яке Росія не дасть згоди, ми ж розуміємо, на введення миротворців. Росія не дасть згоди, ну тоді прийдеться все ж таки, вибачте, на слово воювати і далі. А що ти нам робити, якщо Росія не дасть згоди, що капітулювати? Як ви почули, вважаєте? Почули вас, спасибі. Та ні, ну звичайно, про капітуляцію мова не йде. Дякуємо вам за дзвіночок. Дві репліки, давайте з пані Людмилою почнемо. Ну, насправді все, що відбувається на Донбасі з початку режиму перемир'я, це доводить, що Росія абсолютно не хоче миру. І що мінський формат і мінські домовленості, вони не працюють.
Що ми можемо зробити для того, щоб шукати більш ефективні механізми, і на це насправді сьогодні націлене усе наше зовнішньополітичне відомство, це розширення коаліції підтримки України. За рахунок штатів чи кого? За рахунок усіх небайдужих. Хто нам може реально допомогти? І Штати, і Велика Британія. А чим Штати допоможуть? Вони ж не увійдуть до переговірної групи, до нормандської четвірки їх не втягне. Ну, дивіться, вже режим санкцій, який діє, який запровадили Сполучені Штати, він вже дає свої результати. Він вже відрізає головне – фінансову жилу у Кремля. І в цьому зашморгу Росія вже 7 років існує, і щось не видно кінця. І це не швидкий процес, але він відбувається поступово, знаєте, як каток. Він їде не швидко, але він дуже ефективний і робить свою справу. І ми, так само розширюючи цю коаліцію підтримки України, будемо змінювати весь час формат, тому що той, який існує, він просто не дієвий, не працюючий. Уже з'являється Кримська платформа. Знову ж таки, щоб на порядок денний в міжнародній спільноті поставити питання Криму. В НАТО ми Байден приїде, постійно говоримо про кримське питання. Тому ми якраз рухаємося не швидко, бо міжнародна політика і дипломація, на жаль, швидко не робляться. Але я вважаю, що в правильному напрямку. Олексій Якубін і потім Сергій Магера. Дивіться, справа в тім, що я не вважаю, що розширення коаліції участі це справді допоможе. Я досліджую конфлікти в різних регіонах світу. Давайте візьмемо конфлікти Близького Сходу, на Сході, скільки вони не запрошували країн. Як правило, це вело до того, що в Україні вносили свої інтереси в переговорні процеси. Найбільш успішні спроби вийти хоча б на якийсь рівень були тоді, коли Ізраїль намагався діяти, скажімо так, майже з тією стороною, напряму. Да? Так званий процес Осло. Так званий процес переговорів. Так званий процес Осло, можна пригадати, але, на жаль, тоді це закінчилось вбивством прем'єр-міністра Ізраїля пана Рабіна. Тому, якщо говорити в цілому, я вважаю, що тут справа в тім, що якби було реальне бажання виконувати Мінськ, я думаю, ми бачили б дещо іншу картину. У Москви чи Києва? Я думаю, в тому числі в Києві. І все ж таки не можна в мирному процесі лише виключно говорити про одну сторону. Тут є зміни до Конституції. Є декілька сторін. Таке, Україна погодилась. Тобто, хай на Донбасі стріляють, а ми будемо голосувати антиукраїнські закони в Раді. Я ж вас послухав. Так ось, чому антиукраїнські? Вони проукраїнські закони, якщо вони повертають наші території. Тобто, я вважаю, що якраз, коли я говорю про політичний горизонт, є політичний горизонт Мінська. І якби була спроба хоча б частину його виконати, я думаю, ми бачили ще прикреслю дещо іншу картину на Донбасі. А так, це, звісно, ця історія, давайте ми будемо знову говорити про нові формати, кримські платформи, хоча до чого тут кримська платформа, хоча це мова йде про Донбас. Бо деокупація, власне, і по тому напрямку. Я розумію, але це різні речі, знаєте. В чому різні? Тобто, ви не бачите різниці? Однією країною агресором. Є різниця статусу з точки зору міжнародних організацій. То не підконтрольна територія, то анексована територія. Вивчіть, будь ласка, це питання. Ви будете знати, що є різниця. І навіть помітьте, наші прикордонники по-різному себе ведуть на кордоні, на лінії розмежування на Донбасі ситуації з Кримом. Російська Федерація не потрібно теж тут рішення прийняла щодо анексії Криму. Добре. Це абсолютно поза питанням агресії. Тому мені здається, знов таки, якби у влади реально була політична воля, мені здалося, що на початку президента Володимира Зеленського була подібна воля. Що сталося потім, це відкрите питання. А це завжди працює. Я пригадую, чудово, є був приклад, ви знаєте, був такий канцлер Німеччини Віллі Брандт, який відкрив нову східну політику Німеччини, і він коли ще був бургомістром Західного Берліну, розділений Берлін, східну частину Німеччини не визнавали як окрему територію, а він робив все для того, щоб продовжувати спілкуватися між двома частинами. Його офіційна столиця на той момент Західного Берліну, Західної Німеччини, Бонн, постійно за це цькували, але зрештою він став ким? Прем'єр-канцлером Німеччини. І зміг реалізувати... Є проблема. Я не знаю, можливо, оточення, ті люди, які зараз займаються цим мирним процесом, вони, скажімо так, звернули не туди. Але, по суті, ми бачимо, що, на жаль, мінський процес у нас, як кажеш, на півпаузі. Давайте репліку дамо. Коли впав Берлінський мур, давайте згадаємо.
Правильно, тільки але тоді, коли ослабла імперія, яка його захищала. Давайте. Але до того Німеччина ставила права людини, західна частина, на першому місці. Само. Як тільки буде ослабівати розмови про націю і так далі Росії, Росії, тільки тоді ми зможемо, посилюючись нашими західними партнерами, протиставити те, що змусить Росію піти на поступки. Поки на Донбасі стріляють, поки Росія взагалі не хоче навіть згадувати про Крим, вибачте, але про будь-які поступки, вже намагалися робити поступки. Дуже багато і в тристоронній контактній групі, і в нормандському форматі було домовленості, які не виконувала російська сторона. Це факт. А Україна все виконувала? Україна навіть не дійшла до того, Сергій, щоб свою частину виконувати. Законопроект про особливості самоврядування окремих районів Донецької та Луганської області. Що потрібно зробити, це припинити стріляти. Російська сторона цього не робить. Російська сторона продовжує ескалювати ситуацію. Так, почули. Пані Людмило, давайте Сергію Магері дамо слово. Так, слухаємо, Сергій Васильович. Я абсолютно солідарен з мислю о том, що політична воля куда-то испарилась. Абсолютно правильная мысль, потому что вот я уже об этом говорил, если мы договорились, вот две стороны, да, договорились о том, что мы всеосяжное припинение в огню, это значит, что мы несем какую-то моральную ответственность за то, чтобы не открывать огонь. Если у нас уже десятки, да, вот только что прозвучало, погибло наших ребят, украинцев, я вообще удивлен, почему Кулеба комментирует вопросы, связанные внутри страны, по сути дела, да, вместо того, чтобы комментировать, почему не реагируют какие-то там представители наших партнеров, европейских стран. Где моральная ответственность? Поэтому я считаю, что на самом деле мы становимся свидетелями, когда заходим в разные форматы ради процесса. Наверное, в Украине пришло понимание того, что это быстро не сделать. 25 лет – большой срок. И поэтому вот затягивается, вообще-то говоря, этот механизм. То есть мы превращаемся, знаете, в таких любителей шороха орехов. Когда покупаем за одну цену и продаем по той же цене. И спрашивают, а зачем вы этим занимаетесь? А мы вот любим шорох орехов. Вот и мы сейчас занимаемся этим процессом, делаем вид, что мы стремимся к интеграции. На самом деле идем к замораживанию конфликта. И мы здесь, на Востоке, заложники этого процесса, очень не хотим, чтобы у нас над головами опять начали летать снаряды. Поэтому если договариваемся о прекращении огня, будь ласка, обвиняйте ту сторону в нарушении этого. Где эти обвинения? Ограничиваемся только сообщениями в ОБСЄ. Почули, пане Сергію, вас. Дякуємо за включення. Сергій Магера, народний депутат позафракційний партії «Опозиційний блок», вмикався наживо в ЕТР 4-го. Такі думки, колеги, прозвучали. Пане Олександре, як ви сприймаєте заклик, власне, не стріляти, власне, аби не поверталися постріли, не літали над головами людей? А з іншого боку, можливо, дійсно, стратегія замороження була би, стала би панацеєю, аби офіційно визнати, надати якийсь заморожений статус цьому конфлікту, де юре якось. Ну, перше, я хотів звернути увагу на те, що шановний чи не шановний депутат говорив про внутрішній конфлікт. На жаль, що це питання внутрішньої політики, а не зовнішньої. Насправді це питання зовнішньої політики, оскільки це військовий і не тільки військовий конфлікт з Російською Федерацією. Саме тому абсолютно правочинно, що міністр закордонних справ це коментує, а не якийсь інший міністр. Це з одного боку. З іншого боку, насправді, те, що сьогодні відбувається, це і є спроба заморозити конфлікт. Тобто ми говоримо про те, що перестаємо стріляти, і конфлікт нібито заморожується. В тому-то і біда. Абсолютно я згоден з тим, що коли не розумієш, до чого це приведе потім, а ми розуміємо, що це те, що запланувала Росія, воно не може бути вигідно Україні. Так от, поки Росії вигідні ці процеси, вони не стріляють. Як тільки їм починає бути вигідно стріляти, вони стріляють. І не від України залежить, коли починається перемир'я, і не від України залежить, коли
воно припиняється. Немає таких випадків, коли б Україна сама оголошувала зараз, принаймні в цей період, перемир'я, а потім сказала, все, нам набридло це перемир'я, ми починаємо знов стріляти. Всі перемир'я починаються тому, що Росія каже, да, я буду. Ми готові на це перемир'я, і потім вони постійно виходять поступово з нього, як завжди. Ніхто ніколи не закінчує перемир'я ніякими заявами, просто інтенсивність вогню збільшується, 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 і знову всі сідають говорити про нові перемир'я. Так от, найскладніша історія от в чому. Що ми можемо говорити про будь-які формати, але цей формат, який би він поганим не був, знов-таки, він дозволяє тримати санкції проти Російської Федерації, і змусити Російську Федерацію перестати до іншого конфігурації переговорної буде дуже важко. Чому Путін погодився на цей формат? Він погодився на цей формат тільки тому, що він був переконаний, що канцлер Германії і президент Франції, які будуть в цьому форматі, це його союзники, які свого часу посприяли тому, щоб Україна на Бухарестському саміті не стала членом НАТО. Це відомо, щоб саме ці дві країни виступили проти того, щоб Україну прийняти. Можливо, тому, що ці мінські домовленості дійсно вигідні Росії? В тому та річ, що сталося так, що ці мінські домовленості, які Росія думала, що вони будуть використані проти України, і що Німеччина і Франція будуть союзниками Росії, я не знаю, що з ними робив Порошенко, але сталося так, що через короткий проміжок часу ці ж люди, яких Путін вважав своїми союзниками, вони почали жорстко виступати проти Путіна на стороні України. І те, що ми побачили метаморфозу всередині цього, я абсолютно згоден, що і Андрій про це говорив, що Путін це розглядав так, що це змусить Україну поступитися інтересами. Але, слава Богу, в ці мінські домовленості закладені певні запобіжники, які не дають можливості виконати їх. Да, їх неможливо виконати, але в тому та річ, їх не можна виконати на шкоду Україні в тому числі. І тому я завжди виступав за те, що мінський процес – це той процес, який повинен тривати і який повинен виконуватись принаймні в перших пунктах. Мертвонароджений, як, по суті. Ну, а що він мертвонароджений? Як він мертвонароджений, якщо він дає можливість тримати санкції проти Росії? Вам не подобається, що хіба, проти Росії? Хіба як один позитивний дійсно? Хіба це мало? Хіба це мало? Колега, нагадаю вам, що мінські домовленості передбачають відсутність авіації в боях. Ще ті, вересневі. Де у нас авіація в боях? Немає. А де у нас важке озброєння, яке відвели? Його теж немає. Це все прописано в мінських домовленостях. Тому коли хтось говорить про те, що стоїть. Стоп. Стоїть з того боку. Але воно і з цього боку теж стоїть десь. Але це не означає, що воно стоїть. Воно не стріляє. І це важливо. І тому, коли ви говорите, отак от фантазуєте з приводу того, що можна було краще підписати, да я з вами би точно підписав кращі угоди. Ну тільки просто один з нас був не Порошенко, а інший був не Путін. І це історія, тому що ми сьогодні можемо фантазувати, а ми виходимо з того, що ці мінські домовленості припинили важку війну, і вони внесли санкції проти Росії, слава Богу. Так, багато аналізували той процес, і це взагалі тема окремої розмови. Колеги, буквально до хвилинки ще будемо фіналізувати, пане Андрію, а чи можна ставити зараз питання про зміну Мінську, про те, по суті, про що проартикулював президент Зеленський тоді в Парижі і зазначив вже про те, що не є залізобетонними, але от за цей рік не напрацював жодної письмової пропозиції, який пункт би він хотів змінити і в якому вигляді хотів би бачити. Ну, артикулювалось і називалось як мета розширення мінського формату, залучення тих же там Сполучених Штатів, Великобританії, там за бажанням інших країн. Але це б дійсно може би якось посприяло би, вони б свіжим оком би подивились на цей процес, тому що видно, що вже і Німеччина, і Франція, вони вже втомилися від всього цього. А з іншого боку, от колега казав, що народний депутат з Маріуполя, що замороження – це погано. Якраз навпаки, я вважаю. Замороження передбачає відсутність гарячої стадії. Да? От якраз виконання замороження конфлікту передбачає виконання першого пункту, повне всеосяжне припинення вогню. І на мій, так скажімо, розум би здавалось би, щоб от хоча б щоб було таке замороження, як в тому ж Придністров'ї, це був вже якийсь один крок вперед. Да? Хоча б на такій стадії. А потім був вже все інше. Можна вирішити проблему Придністров'я тепер, після того, як Молдова визнала Придністров'я
окремої автономної одиниці. Все, процес там закінчився, на жаль. Тобто там існує конфедерація. Якщо ми таку помилку теж зробимо, почуй прем'єр-міністра. Почули, почули вас, колеги. Давайте ще дамо Молдову. Що воно хоча б не стріляє там, розумієш? Ну, почули про позитив. І хоча б там на роки, це питання на роки. Але ж давайте казати правду і собі, вирішення цього конфлікту – це не місяць, не два, не рік і не два. Це буде продовжуватись роками. Дай Боже, щоб там років за 15 ми прийшли до якогось вирішення. Пані Людмила, хвилинка у вас. Да, ну хочу, по-перше, вас трошки виправити, тому що Україна насправді запропонувала план, свій план виконання мінських домовленостей, вже такий більш детальний, з прописаними кожним там план всіма кроками. План виконання чи план змін мінських домовленостей? Ні, план виконання. Але його блокує російська сторона сьогодні. І це ще один аргумент, якби, чому ми всі маємо зрозуміти, що Росія миру не хоче. Росії не потрібен мир. Росії потрібен важіль на Донбасі, постійної ескалації грання в ці от гойдалки, для того, аби не чіпали питання Криму. І тому сьогодні підняття питання щодо Кримської платформи ще з цієї точки зору є дуже позитивним для того, аби ставити в контексті, що у нас є дві проблеми – і Донбас, і Крим. Більше того, ми повинні сьогодні, і я вважаю, що з усіх можливих платформ, наголошувати нашим партнерам в НАТО, і сьогодні ми це робили, про необхідність отримання Україною плану дій щодо членства в НАТО. Тому що тільки коли ми отримаємо цей план дій, ми зможемо говорити про більш інтегровану співпрацю з НАТО по всім напрямкам. Почули, пані Людмила, дуже мало часу. По яким нам не дає сьогодні можливість працювати програма розширених 30 секунд, можливостей. Олексій, і треба завершувати. Ну, дивіться, я насправді не вважаю, що напрямок НАТО – це є той спосіб, який допоможе нам вирішити конфлікт. Достатньо декілька останніх років на багатьох європейських майданчиках дебатується тема так званої фіндалізації України. Тобто, якби ми були країною з нейтральним статусом, я думаю, нам набагато було легше вирішувати всі конфлікти. Тому що ми навіть зараз не можемо, до речі, застосовувати Будапештський меморандум через те, що в Конституції України прописали євроатлантичний напрямок. Тому що, якщо ми з вами почитаємо уважно Будапештський меморандум, то написано, що Україна бере на себе зобов'язання бути нейтральною країною. Ну так. А до того ми його власне, не до окремої дискусії. Колеги, дуже дякую вам усім за цікаву розмову. Ну і нагадаю нашим глядачам про опитування. Треба його ще встигнути фіналізувати. Ми протягом дня запитували глядачів четвертого, що найбільше їх нині турбує. І от які отримали результати. 59,5% глядачів відповіли, що зростання тарифів їх турбує найбільше. 38% тема, яка у нас була останньою, війна на Донбасі, для них є найбільш актуальною і найбільш такою, що турбує. І 2,5% вважають, що найбільш турбує їх нині тема коронавірусної пандемії. А нагадаю, опитування не є репрезентативним, відображає думку глядачів четвертого каналу і то активних. Ну і дякую спікерам нашій студії. Нагадаю, що сьогодні в нас були Олексій Якубін, кандидат політичних наук, Олександр Бригинець, народний депутат 7-8 скликань, Людмила Буймістер, народна депутатка фракції «Слуги народу» і Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань.